15 листопада в Україні пройшов другий тур місцевих виборів. У 29 населених пунктах громадяни обирали міських голів. За даними ЦВК, всього проголосувало 3 мільйони 101 тисяча 608 громадян. Це складає трохи більше 34%. А от мешканці Красноармійська свій вибір робитимуть у неділю 29 листопада. Чи підуть на голосування, ми вкотре питали перехожих на вулицях міста. І зауважу, більшість відповіла ствердно. Почему люди идут голосовать? Они надеются на хорошие изменения в жизни. Поэтому вы пойдете? Надо выбрать достойных кандидатов. Жизнь продолжается. Потому что надо, чтобы изменился что-то в городе, изменилось на лучшее. Неприятно было то, что тогда сорвались выборы. Ну, как бы, хочется сходить. А вы? Конечно. Тоже почему? Хочется, чтобы город как-то оживал, улучшали его. Делали все для людей. Люди должны сами за себя отстаивать. Главное, чтобы была правда. Лжи не было, как это обычно раньше было. Знаете, голосуешь, они своих людей уже наметили, поставили все. Пойду для того, чтобы сказать свою внутреннюю думку. Но мне кажется, что до выборов мы еще не доросли, Красноармейск. Как и весь Донбасс. Готові до проведення виборів і у Державному реєстрі виборців. Попередні списки виборців, а також імені запрошення вже надруковані. Ми чекаємо, коли вступить в силу закон України про вибори в Маріуполі і Красноармійській. І тільки тоді ми будемо видавати ці списки і приглашення на участки. Як зазначила Вікторія Жоріна, скоріш за все процес передачі попередніх списків та запрошень дільничним виборчим комісіям розпочнеться вже завтра. Нагадаю, на 25 жовтня у Красноармійську, Роденському та селищі Шевченко нараховувалось 58 870 виборців. І на сьогодні ця цифра майже не змінилась. Количество избирателей сильно не изменилось. На местные выборы голосовать имеют только те избиратели, у которых в паспортах стоит прописка нашей громады. То есть переселенцы, у них в паспортах не стоит прописки нашей громады, поэтому они голосовать не имеют права. Втім, як повідомила Вікторія Анатоліївна, кількість виборців ще може змінитись. І сказати точно, скільки городян голосуватиме, можна буде лише після передання до Держреєстру уточнених списків виборців. Очікується, що це буде ближче до виборів. Водночас перевірити себе у списках можна у відділі ведення Державного реєстру або у особистому кабінеті виборця, який є на сайті ЦВК.